Южненський міський центр зайнятості пропонує знайти роботу наперед. Розвиваються нові методи співпраці з роботодавцями та шукачами роботи. Більшість послуг вже знаходяться в електронному форматі. На протязі всіх років служби центр є гарантом офіційного та законного працевлаштування. Та за статистикою, наразі більшість запропонованих вакансій не потребують кваліфікації. В той час, як більшість шукачів – це кваліфіковані фахівці з вищою освітою. Тож центр зайнятості постає в ролі стабілізатора і працює з перспективою наперед. Вакансії збільшуються. На даний час цього року більше 600 вакансій поступило до Южненського міського центру зайнятості, надали наші роботодавці. В базі даних щомісяця більше 150 вакансій знаходиться. Але разом з тим є такий дисбаланс. Для того, щоб таке не відбулося, ми працюємо яким чином на перспективу? Ми сьогодні опитуємо, моніторимо, так би мовити, наших роботодавців з метою визначення, які професії, вірніше, за якими професіями їм потрібно буде укомплектувати вакансію в 2019 році. Центр зайнятості співпрацює з роботодавцями постійно, незалежно від того, сьогодні ми знайшли кваліфікованого працівника, а завтра ми не знайшли, на післязавтра ми знову знайдемо. Тобто ми пропонуємо не тільки шукати роботу, я казала вже на перспективу підготовка робочих кадрів для того, щоб навчити або перенавчити людей, для того, щоб можна було такі кваліфіковані кадри в майбутньому мати роботодавцеві. Южненський центр зайнятості – це частина уніфікованої оперативної бази. Туди входять вакансії, шукачі роботи та варіанти проходження професійного навчання по всій країні. Це дозволяє розширити зону пошуку роботи для безробітних не тільки в межах міста чи району, а й по всій державі в цілому. Для фахівців також діють пропозиції від закордонних роботодавців. Наприклад, Ізраїль зараз пропонує роботу будівельникам. Спільно з Ізраїлем підписано меморандум між Україною і Ізраїлем для того, щоб за направленням Державної служби зайнятості направляти на роботу. В місті Южному чомусь не дуже користуються це попитом, хоча з Одеської області багато осіб, які забажали поїхати на роботу в Ізраїль. Знайти кваліфікованого фахівця на ринку праці зараз доволі складно. Тож, окрім консультацій з безробітними, спеціалісти співпрацюють з роботодавцями. Роботодавцям раджу завітати до нас обов'язково, особливо тим новоствореним роботодавцям. Чому? Тому що саме якраз компенсація єдиного внеску – це є на новостворені робочі місця. Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за адресою вулиця Шевченка, 6 або за телефоном 3 00 46.